Якщо снаряд летить в ціль, то на місці, там, де він прилетів, вже нічого не залишається. Живого, неживого, метал, плоть, немає різниці. 330! Оборудование, поставленное в Украину, артиллерия 155 мм или более, современные ракетные системы, их используют действительно хорошо. Росіяни несут потери. Росія зараз в шоці від того, що фактично на всій глибині окупованих територій Україна тепер може наносити удари. Наступний етап передбачає важку артилерію. Вони передбачають дрони, зовсім інші, ні ті, які нам постачали на першому етапі. Українська армія повністю переходить на західну зброю. Западная военная техника едет на Донбасс медленно, но верно. В первую очередь артиллерия и реактивные системы залпового огня. Она превосходит советские и российские образцы по многим параметрам. Наносит удары как по передовым позициям, так и по складам и российским базам в тылу. В этом выпуске «Донбасс Реалии» мы расскажем, как влияет помощь западных партнеров Украины на театр боевых действий. И покажем одну из лучших современных САУ, немецкую «Панцергаубицу». Встроенные системы навигации, обнаружения огня и даже автоматическое пожаротушение. Панцергаубицу 2000 по праву считают одной из лучших САУ в мире. Официально Германия и Нидерланды передали Украине 12 таких самоходных артиллерийских установок. И они сейчас активно бьют российскую армию на Донбассе. Машина очень эффективна, машина имеет великую швидкість маневрування, машина имеет великую... Швидкість до виконання вогневих завдань мається на увазі зайняття вогневої позиції, безпосереднє виконання, залишення вогневої позиції. Це дуже допомагає швидко та точно вражати цілі та зберігати життя та здоров'я підлеглого особового складу. Мається на увазі дуже швидко їх забирати з зони ураження, з вогневої позиції. В середньому місія до... Шести боєприпасів вона не займає більше, ніж півтори хвилини. Командир гармати отримує завдання, отримує координати цілі, переводить гармату на потрібну точку для роботи, наводить автоматично гармату. Навідник заходить для того, щоб, якщо йде збій при наведенні, щоб це зробити, довернути чи підвернути, чи навестися. І два заряджаючих. Контролюють процес заряджання самого снаряда і заряджають модуль. Українські артилерісти осваивали панцергаубицу около місяця. Кожен день без вихідних. Екіпаж – 5 чоловік. Командир машини, механік-водитель, наводчик і два заряджаючих. Доводилося більш поглиблено це все вивчати для того, щоб не тільки просто знати, як вона працює, а для того, щоб вже безпосередньо бути підготовленими, щоб можна було одразу як вступити в бій. Тобто одразу виїхати на поле і виконувати завдання. Можна розігнати до 60 км за годину. Якщо зважати на те, яку вагу має ця гармата, то це дуже швидко. Так. Заряджається все автоматично, окрім модулів до снаряду. Модулі до снаряду заряджаються вручну. Далі працює вся автоматика. Спектр доволі широкий, від осколочно-фугасних до фугасних, до бетонобійних. Ми використовуємо все, залежно від поставлених задач. Полный боекомплект панцергаубицы, а это 60 снарядов, можно перезарядить за 12 минут. Делается это вручную с помощью специального лотка. Для этого в экипаже предусмотрены два заряжающих. Дозволяю сделать 3 пострелы за 10 секунд. Это ее максимальная швидкость стрельбы. Это очень швидко. Максимально ефективна дальність ураження залежить від типу боєприпаса до 30 км. Ураження максимально ефективне.
Якщо снаряд летить в ціль, то на місці, там, де він прилетів, вже нічого не залишається. Живого, неживого, метал, плоть, немає різниці. Германія поставила так називаємо снаряди SMART гаубицам 155 мм, но все же это меньшая часть от всех поставок вооружения и боеприпасов. Думаю, вопрос в том, могут и хотят ли Германия и другие страны поставить больше таких высокоточных боеприпасов. SMART застосовується принципово по бронетехніці. Перед пострілом наводиться підривник на певний час для підриву снаряда. Тобто при досяганні цілі за декілька секунд снаряд сам себе підриває на два різних модуля, які потім працюють індивідуально кожен. Вони сповільнено спускаються від точки розриву, шукаючи собі кожну ціль. Тобто два модуля знаходять собі за рахунок певних заданих йому параметрів собі окрему ціль. Якщо він її знаходить, він прискорюється і її вражає. Тобто в кожному такому снаряді два модуля. Германія создала впечатлення, що вона действует довольно медленно, що надо дуже много времени, щоб согласовать передачу гаубиц, к примеру. Это своеобразное немецкое нежелание, которое расходится с западными союзниками и США. США далеко впереди, а другие страны проводили поставки более эффективно, быстро и коммуникация была лучше. В Германии создается впечатление, что правительство рассказывает о том, что собирается делать только после определенного количества общественного политического давления. Немецкое правительство показало довольно большой список того, что Германия передала Украине. Мы приводим только его часть. Это тысячи гранатометов и мин, ПЗРК, вооружение и экипировка для пехоты, автомобили, гаубицы, снаряды и многое другое. Запланирована поставка системы ПВО «Ирис-Т» и зенитных самоходок «Гепард», дополнительных панцирь-гаубиц, а также реактивных систем «Марс». Вопрос в том, есть ли политическая воля и практическая возможность сделать больше, передать больше тяжелого вооружения. Если мы взглянем на склады Бундесвера, ожидать намного большего не приходится, потому что Бундесвер в процессе перевооружения после двух десятилетий сокращения армии. Это вряд ли возможно. С другой стороны, немецкая промышленность имеет довольно большое количество более старого оборудования, которое можно восстановить, подготовить и также отправить. Но здесь уже политический вопрос. Готова ли Германия передать даже немного устаревшие боевые машины пехоты, к примеру? И решения на этот счет все еще нет. До цього часу фактично всі європейські армії роззброювалися, і потреби в таких значних обсягах озброєння в Європі не було. Якщо ми зараз подивимося там на армії Британії, Франції там чи Німеччини, то, наприклад, у них там по 200 танків у кожній з цих країн. Британія і Франція там провела навчання з огляду на інтенсивність бойових дій з, наприклад, російсько-української війни і побачила, що запасів боєприпасів їм вистачає максимум на 2 тижні з огляду на ту інтенсивність, якщо це було, наприклад, війна там Росія, Франція та Німеччина. Тобто фактично ми говоримо про те, що запаси і боєприпасів, і техніки у європейських країн були незначними і якраз це певним чином вплинуло на обсяги надання допомоги Україні. Томас Вигельд уверен, что заявленные поставки из Германии точно состоятся. Переход к более тяжелому вооружению, те же БМП «Мардер», которых у производителя уже готовых к передаче 30 единиц, или танки «Леопард», все еще вопрос политический. Стоит отметить, что ни одна страна Запада пока не передала такую технику со своих складов. Были танки и БМП из восточноевропейских стран, старые советские модели, но современная западная оборудование не поставлялось. Я считаю, что Германия хочет двигаться вперед, но все еще остается дискуссия о том, какие красные линии могут быть у Москвы в том, что касается тяжелого вооружения. Это нелогично, потому что САУ, очень современные САУ, такое же тяжелое вооружение, как и танк. В чем разница? Но эти предположительные красные линии присутствуют в политической дискуссии в Германии. Российские генералы как раз на це розраховували, що нашого ресурсу, наприклад, нашого ресурсу з точки зору протистояння російській навалі
виключно українським озброєнням, тобто те, що було у нас в арсеналі, воно цього озброєння вистачить на певний час, а потім російська армія просто спокійно вирішить свої завдання. Розрахунки Росії через позицію наших західних партнерів, вони не виправдалися. І ця війна перейшла в фазу, коли Росії треба міняти свої підходи і, очевидно, розраховувати на більш тривалу війну, до якої Росія, в принципі, зараз не готова. Безусловный лидер в поддержке Украины вооружением Соединенные Штаты. Вашингтон поставил десятки тысяч единиц противотанкового оружия, 59 миллионов патронов, более сотни гаубиц и полмиллиона боеприпасов к ним и контрбатарейные радары, а также 20 вертолетов, 12 хаймерсов, 2 системы ПВО НАСАМС и противокорабельные системы. Военная помощь Украине с начала войны превысила 7 миллиардов долларов. Як тільки війна розпочалась, були перші зміни до бюджету, 13,6 мільярдів загальний пакет, всередині якого була військова частина. І тепер великий другий пакет на 40 мільярдів змін до бюджету, в яких теж понад 20 мільярдів – це частина якраз безпекова. Там є три програми. Програма ленд-лізу – це додатковий інструмент. Да, він трошки по-іншому працює. Це надання того, що є у власності, по різноманітним програмам оренди або лізингу. Цей інструмент зараз поки що не використовується, тому що, ще раз, у нас є три поточних програми, які працюють, через які можна виділити як те, що вже є на озброєнні, так і купити нове у індустрії. Але, звичайно, ми не виключаємо варіант, і ми дуже раді, що цей законопроект був ухвалений, тому що він фактично надає ще один інструмент, який у випадку, наприклад, коли не буде вистачати коштів через президентські дродауни, чи у випадку, коли буде наявна набагато більше зброї, яку можна буде виділити, його можна буде застосувати. Есть проблема. Нужно быть уверенным в том, что мы можем обеспечить Украину всем, чем можем, так быстро, как можем, и возобновить собственные склады, если они истощены. Заблаговременно знать про уменьшение запасов, к примеру, боеприпасов, и быстро обратиться к производителю и заказать еще. Это очень серьезная логистическая задача. Украина получает все, что нужно, а США возобновляют свои склады. Мы знаем, что эта война и значительная часть оборудования, которое получает Украина, может быть захвачена или уничтожена артиллерией. Мы учитываем этот уровень потерь – артиллерия, радары или что-либо еще. Если оно уничтожено, украинские военные нам сообщают, и мы учитываем это в новых поставках. В последнее время на Западе возникла дискуссия вокруг контроля за оружием в Украине. Британская Financial Times написала о риске контрабанды в другие страны, а конгрессвумен Виктория Спарц заявила, что надо усилить надзор за поставками, чтобы не искать его в Сирии или Мексике. Но в ЕС ответили, что информация о якобы контрабанде оружия – массированная пропаганда России, а в НАТО подчеркнули – Украина должным образом обеспечивает сохранность и учет оружия, которое получает от союзников. Дійсно, ми робимо неймовірну роботу як країна в такій складній ситуації, під постійними обстрілами, не тільки доставляючи всю цю зброю в Україну, да, тому що вона приходить з різних країн, але також доставляючи її на поле бою. І ми знаємо, де що знаходиться, ми знаємо, як воно використовується, ми ділимося цією інформацією дуже активно з нашими колегами. Це частина того постійного обґрунтування наших подальших потреб, чому вони потрібні і так далі. Тому ви не чуєте від наших колег, ні від там департаменту оборони, ні від інших якихось претензій. За последние несколько недель украинская армия нанесла уже десятки ударов по тыловым объектам российской армии. Склады горючего, боеприпасов, позиции ПВО и командные пункты, к примеру, на Донбассе, высокоточными боеприпасами били как по Донецку, всего несколько километров от линии фронта, так и по Луганску, это уже около 80 километров. We see on social media as well.
Мы также видим в соцсетях видео, фото ударов, которые наносят системы HIMARS, понимая, что нельзя верить всему, что видишь в сети. Мы действительно зависим от отклика украинских военных о проблемах и успехах, но у нас есть и свои возможности подтвердить заявление. И то, что мы наблюдаем, оборудование, поставленное в Украину, артиллерия 155 мм или более современные ракетные системы, их используют действительно хорошо. Россияне несут потери. Я думаю, що якщо б хоча б було 56 зразків хаймерсів, то це було цілком би важливо для паритету з певними російськими озброєннями. Зараз Росія утримує на території України близько 1500 гармат великого калібру і в межах 700 засобів залпового вогню. Це починаючи град, смерч і ураган. Але ефективність хаймерсів набагато вищої, і, мовно кажучи, таких два артполки, там і загалом 56 пускових, це б суттєво вплинуло на характер бойових дій. Безпосередньо в Сполучених Штатах на оснащенні американської армії там є 360 МЛРСів і приблизно стільки ж хаймерсів. Кількість ракет до цих озброєнь в запасах американської армії там більше 26 тисяч, так що думаю, що якщо ми говоримо про початок виконання програми ленд-лізу з жовтня, то я думаю, що ми отримаємо і більшу кількість хаймерсів, і кількість достатньо ракет. Сколько ВСУ необходимо западных РЗСО, цифры в Украине называли разные – и 100, и 300 единиц. Сейчас в украинской армии, говорит Сергей Сгурец, уже 9 хаймерсов и одна установка М-270. Согласно объявленным данным, в ближайшее время количество пусковых вырастет в два раза. Это поставки из США, Великобритании, Германии и Нидерландов. Россия сейчас в шоке от того, что фактически на всей глубине окупованих територій Україна тепер може наносити удари по тих же складах боєприпасів, командних пунктах чи системі протиповітряної оборони. Тобто хаймарси зараз розчищують поле для авіації, розчищують поле для того, щоб українці могли наступати, оскільки якщо у росіян не буде боєприпасу, не буде ліній постачання і буде порушена система управління, український наступ буде набагато ефективніший. Важная деталь в контексте артиллерии. В данный момент ВСУ используют разнообразный парк САУ. Это самоходки из той же Германии, Франции, Польши, США и других стран. Сергей Сгурец рассказывает, что армии не хватает беспилотников и контрбатарейных радаров, чтобы контролировать ситуацию на поле боя. А это частично нивелирует превосходство гаубиц в дальнобойности. Кроме того, наличие столь разнообразных систем создает некоторые сложности в их обслуживании. Дійсно, це створює певну кострокатість артилерійського парку і створює певні проблеми з точки зору логістичного забезпечення, яка зберігається з точки зору ремонту. На сьогодні українські підприємства намагаються долучатися до цього процесу. Цей процес ще не став системний. І також є відмінності з точки зору підготовки особового складу. Це означає, що у нас кожен підрозділ, який там використовує інша система озброєнь, він є унікальним по суті. І я думаю, що ми скоро від цього певним чином відмовимося після того, як ми забезпечимо перелом в характері бойових дій. Але важливо те, що всі ці гармати головно уніфіковані по боєприпасу, і кількість цих боєприпасів на сьогодні сягає понад 400 тисяч боєприпасів, що у 8 разів більше, аніж запаси калібру 152 мм, які були у нас до екс-радянських гаубиців. Залпом 330! Артиллерия на Донбассе сейчас определяет ход боевых действий. Российская армия имеет серьезное преимущество в количестве стволов и боеприпасов, но проигрывает в качестве. Украинские боги войны, как называют артиллеристов, бьют точнее и расчетливее. Пока поставки западной техники еще не стали массовыми, украинские военные успешно применяют на Донбассе и отечественные, еще советские САУ. Например, 122-миллиметровую «Гвоздику». Слаженность экипажей, постоянная практика и, главное, боевой опыт позволяют успешно уничтожать технику и личный состав российской армии. Недавно была цель понтонная переправа. Корректировали с беспилотника, то есть первый снаряд ліг 150 метров перельоту было.
Він мені каже, ближче, ближче. Я кажу, куди ближче? Ну, типу, перельот, недольот. Він каже, недольот. Я бабахну, він каже, що все, чітко, давай туди, насипай. Він каже, ні, давай все-таки ще чуть-чуть, 40 метрів, каже, більше, і все. Я туди 5 снарядів, ну, ніякої відповіді не було. Я зразу живу в укриття, через трошки мені приходить повідомлення, що нецензурною лексикою, типу, класно. Три швидким, самостійно. Я відпрацьовував по цілі від подачі координат до повного відпрацювання, до відкриття вогню на ураження і вже в укриття 5 хвилин. Приблизно там 3-4 пристрілюючих, ну, в залежності, як піде стрільба, всяке може бути. І приблизно теж там до 10 на ураження йде. Працювати прямою наводкою можна, ну, як з танку. Тобто ми візуально спостерігаємо ціль. І от оптичний приціл АП-57, ми візуально спостерігаємо, наводимося, тобто той самий принцип, як робота з танком. А вже навісною мортирною стрільбою, там згідно таблицям стрільб, можна працювати до 15 кілометрів, там 270 метрів. Дефіцит снарядів 122-го калібра, которыми ведет стрельбу гвоздика, помогли восполнить западные партнеры. Таких боеприпасов оказалось немало на складах бывших социалистических стран. Они новее и удобнее в использовании, чем советские. Тут можна легко викрутити просто, ага. Ось так. А в наших це бралася сокира, воно відламувалось. Тобто минут 10 виходило на обслуговування одного снаряду. У нас снаряди це македонські, якщо не помиляюся. Перед час тим, як стрельнути, треба його ще обслужити. А цей ти просто з ящика достав і вже погнав, він працює. Були взагалі польські снаряди, так вони взагалі були запаковані, тобто пакети поліетиленові. Осколкова фугасна дія. Тобто ковпачок отак і скручується. Власна дія, ковпачок ставимо назад, закручуємо. Він скручується от сюди. Так, і він, тобто, за тому у нього детонує сам снаряд. Тому що щоб зараз отак здетонував сам снаряд, я не знаю, не можна водитися зараз, забивати йому нічого. Я їхньої логіки в стрільбі я не розумію взагалі. Типу, вони стріляють хаотично, непонятно, скрізь насипають. Отако буває, просто 200 снарядів ложать, відкрите поле, там нікого немає, вони просто туди валять, такі розриви сиплються. Список стран, которые оружием помогают Украине, довольно большой. Польша, Франция, Чехия, Словакия. В разной степени это порядка 45 государств, которые входят в группу «Рамштайн». Важную роль играет Великобритания. Официально известно, что Лондон поставил Украине десятки разнообразных бронеавтомобилей, тысячи противотанковых гранатометов. Среди прочего ПЗРК «Старстик», ракеты «Гарпун» и «Браймстоун». Запланирована поставка гаубиц М109 в калибре 155 мм и 105 мм. И 3 единицы М270, более тяжелая версия «Хаймерс». Кроме того, в Великобритании проходят подготовку украинские военные. В сегодняшний момент у нас навчается больше, чем 1500 украинских солдат и офицеров, и они постоянно прибывают. Кожний тиждень їх кількість збільшується і вибувається певна ротація. Хвилі, які завершать навчання, поїдуть назад, вже навчені, але ще дуже важливо також і озброєні повністю. Вони забезпечені формою, всім припасами необхідні кожен з них солдат. Всі будуть в шоломах, бронежилетах, на техніці, на тому, чому вони навчались тут під час проходження навчання. Але я би хотів все ж таки, щоб українці знали, що це не останнє зусилля, яке прямо зараз є. Вадим Пристайко добавляет, что для Великобритании это не первый опыт обучения солдат и офицеров ВСУ. Почти за 8 лет в рамках операции «Орбитал» подготовили 25 тысяч военных. Также Лондон начал серьезные поставки оружия в Киев еще до 24 февраля, в частности, ракеты НЛО. Я сьогодні буду зустрічатися з міністром оборони, щоб ми могли обговорити наступні кроки, що ми робимо на наступному етапі. І цей наступний етап передбачає важку артилерію, вони передбачають дрони, зовсім інші, ні ті, які нам постачали на першому етапі. Це інформація розвідування, яка дозволяє нам чітко вражати ті цілі, і що приводить росіян просто в жах, наскільки точно працюють наші артилерісти. Оце СУВ в сторону більш важкої техніки, з більшим дистанцією враження. Складна техніка,
та, яка вимагає навчання українців, це якраз той шлях, яка пройшла Британія, і я впевнений, що багато союзників наслідують цього прикладу. Мы сейчас находимся возле города Северск. Это направление является одним из приоритетных для следующего этапа наступления российских войск на Донбассе. Здесь не замолкает канонада, активно работает артиллерия и авиация. С обеих сторон украинские воины держат оборону. Что такое российский авиаудар, мы испытали на себе прямо во время интервью с украинским бойцом. Ціль на даний час ворога захватити, просунутися в район Сіверська. В район Сіверська, але наші підрозділи тримають рубежі, задані ділянки. От, і ми всіма силами, засобами ми втримуємо дані рубежі. Пока ударный кулак для следующего наступления не собран, российская армия ищет слабые места в обороне ВСУ. Локальные бои идут регулярно. Наша артиллерія працює нормально. По запиту зразу по координатам, по наводці його знищують. Вони підтягують сили і прощупують певні ділянки, де їм буде краще, щоб кинути сили, щоб пройти, просунутися далі. Ну, на даний час у них це не виходить. Українська армія повністю переходить на західне озброєння. Тобто у нас скоро не буде радянського озброєння, воно просто фізично виходить за свої терміни використання, за свій ресурс. Тому у нас і перехід йде масовий на західну артилерію, бо у нас банально закінчуються радянські боєприпаси, а їх зараз в світі виробляється не так багато. У нас закінчуються гармати, у нас закінчуються радянські комплектуючі. Якраз ленд-ліз буде грати роль повного переозброєння Збройних сил України. Але це буде, я думаю, восени. З самого початку цієї фази війни ми всі запити від української сторони направлені не тільки на те, що нам потрібно от прямо в цей момент на полі бою, але також наші плани і наше розуміння, що нам потрібно буде в майбутньому. Тому ми обговорюємо з нашими партнерами, я тут не буду в деталі заходити, да? Як ми кажемо, завжди краще ми здивуємо чимось росіян на полі бою, але ми обговорюємо всі спроможності і по кількості, і по якості. Це пріоритет, над яким ми постійно працюємо. I think Vladimir Putin would love to see the West grow fatigued. Я думаю, Владимир Путин был бы рад увидеть на Западе растущую усталость и отказ от поддержки Украины. Очень рад. Вероятно, он ожидает это увидеть во время зимы. Но я вижу только единство среди всех наций, и политически в Штатах республиканцы и демократы все едины в том, что касается поставок Украины и помощи Украине не только удержать россиян, но победить их. Пока Украина получила меньшую часть обещанного западного оружия, но и того, что уже на передовой, хватило, чтобы российская армия понесла ощутимые потери среди солдат, техники и боеприпасов. Сколько именно помощи союзников потребуется для кардинального изменения ситуации на фронте, сказать сложно. Но когда такой момент настанет, украинская армия сможет перейти в контрнаступление и отвоевать оккупированные России территории. Это были «Донбасс Реалии». Меня зовут Егор Логинов. До встречи.